У Нідерландах 22 вересня відбулося формальне засідання у справі MH17. Воно тривало лише кілька хвилин. Суд офіційно оголосив дату винесення рішення у справі. І це 17 листопада цього року. Суд має намір 17 листопада 2022 року оголосити вирок у справі, якщо не виникнуть якісь непередбачені обставини. Адвокати родичів загиблих у трагедії MH17 очікують, що суд у своєму рішенні встановить факти того, що сталося з MH17 і чи є четверо обвинувачених відповідальні за збиття літака та вбивство 298 людей. У свою чергу родичі загиблих кажуть, що із цією відкритою війною Росія більше не може заперечувати свою причетність до збиття MH17. Вони також були дуже стурбовані дезінформацією в останні роки і зараз, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, кажуть, що добре усвідомлюють, що відбувається насправді, та вважають це жахливим. Також родичі загиблих очікують під час оголошення рішення суду почути, що сталося з їхніми найріднішими і хто винен у цій трагедії. Особисто для мене, то я не зацікавлений у цих чотирьох підозрюваних, бо вони зробили свою справу, організовану за наказом. Мені дуже цікаво почути, чи скаже щось суддя про те, що причетна Росія. Якщо це буде так, то ми, як фундація, можемо зробити наступний крок, щоб пояснити процес всьому світу та оголосити, що зараз ми із впевненістю можемо сказати, що Росія зробила в Україні з MH17. І це єдина можливість отримати більше уваги, бо досі є багато місць у світі, де люди й гадки не мають про те, що там відбулося. Нагадаю, під час попередніх судових засідань сторона обвинувачення, наводячи беззаперечні докази, вкотре наголосила, що MH17 був збитий із зенітно-ракетного комплексу «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді протиповітряної оборони російських збройних сил, дислокованій у Курську. І щоб покласти край нав'язуванню так званих альтернативних версій трагедії, прокуратура Нідерландів запустила спеціальний інтерактивний додаток з детальним оглядом доказів, які свідчать про те, що четверо обвинувачених є відповідальними за збиття літака рейсу MH17. Кримінальний судовий процес у справі MH17 щодо трьох обвинувачених росіян та одного українця стартував 9 березня 2020 року.